Тарас, як ти оцінюєш рік 2017 для себе, для футболіста? Ну, оцінюю непоганим. В принципі, грали за Буковину команду. Успіхів таких не сказав би, що багато, бо всі розуміють, що важке становище в Україні. Але надіємося, що в наступному році буде краща ситуація. Як оцінюєш той період, який ти провів Ковалівка в команді першої ліги? Досить задоволений тим, що я поїхав, пробував, тому що я для себе взяв дорогоцінний опит, як і в командному плані, як і в самому футболі. Рахую, що я пішов, тому що в мене там по сімейних причинах, але думаю, що на цьому не закінчую. Далі в майбутньому може ще десь себе спробую. Як оцінюєш той сезон, який ти провів в Буковині останні півроку, що команді не вистачало, які здобутки, на твою думку? Команді, я рахую, що команді не вистачає вболівальників, це насамперед. Як би команда не грала, треба, щоб люди приходили і вболівали, тому що як я сам виходжу на футбол грати, я бачу, що сидить 500 чоловік, розумієш, це... Ну, для кого ти виходиш грати? Ти виходиш грати в першу чергу для вболівальників, для родичів. Тому я кажу, що головне, щоб приходили люди і вболівали. Ми будемо старатися тільки на них грати. А що не вистачає, я рахую, що ще не вистачає у фінансовому плані трошки команді. Тому що, щоб заходити якихось футболістів, щоб хоча б щоб приїжджали, допомагали команді. Да, наші молоді хлопці, самі ви бачили, є три людини, які прибавили цього року. І я рахую, що плюс ще треба когось добирати. Ну, кажу, головне – фінанси. Як взагалі оціниш перспективи команди вже наступного року? Ну, перспективи команди, я рахую, що треба зараз, у нас лишається 10 ігор. Треба як максимально набрати очки. І, звичайно, всі розуміють, що в першу лігу ми не війдемо, але треба грати у футбол. Цього року сталася знову подія в твоєму житті, ти став батьком? Так. Так, дякую. Дякую своїй дружині, це саме перше на мене молодець, що народила мені дитину. Я дуже їх люблю, ціную і для них готовий на все.